Всім привіт! Продовжуємо грати в Дослідників Небес. Як бачимо, тут у нас лише одна іконка, і іконка Реджі Гікаса, тому що Реджі Гікас це фінальний босс. І попри те, що інші Реджі, ми з ними теж билися, вони не врахувалися. Рахується тільки фінальний босс, яким є Реджі Гікас. Реджі Гікас по комуні це такий супергерой, тому що і в 11-му фільмі, і в аніме, і в манзі Реджі Гігас виступає як союзник, який допомагає є завжди поруч для того, щоб владнати те, що насувається на сіно. Такий, можна сказати, добрий велетень. Взагалі, речі, мені подобається, у них дуже незвична зовнішність. Це такі, можна сказати, големи з великою кількістю очей. І це навпаки їх робить класними. В принципі, є двояке ставлення до Реджі, і з одного боку їх можна деякі не люблять через дивну зовнішність. Хоча тих же дивакуватих Метагроса та Деоксиса багато хто любить. З іншого боку, вони доволі мемні. А тому мають цілу низку при тих, кому вони подобаються. Так, у нас перша місія це дослідження підземелля для холодний схил. Я подивився на Бульбапедії, називається яскравий схил. Так, з нами піде Мастар, тоді ми нашого песика залишаємо на хазяйстві. Так, тут у нас Арканайн. Ми його вбиваємо за допомогою пов'язаних атак. Чекай. Так, і тут знову міняється з кожним гривнем музика. Треба берегти Мастара. Ну, у нього доволі непогана кількість ХП. Але в будь-якому випадку так. Це у нас. Ого. Ягідка Оран для нас важливішим. Да, і у нас. Так, ролкол. Давайте, мабуть, збережемо. Це нам допомагає, якщо команда розосередилася. Так. Дякую тобі. Так, 104 урони, значить не так і багато у нього ХП було. Трапбаст це у нас. Прям всі, які на цьому поверсі. Так, зараз головне, щоб наш клієнт. Ага, все. На щастя, він не зробив. Не вибухнув. Не те, щоб я боявся з ним битися, просто це не потрібно.
Якщо у нас є предмет, який може відправити його кудись, так, викидаємо цей гаммі. Ні, тільки у нас же ж місія типу просто дійти до кінця. Вірно, нічого не знайти там окремого. Блін, нахіра? Блін, ну просто собі не уявляти, як це бісить. Таке враження інколи, наче паперка закінчиться швидше, ніж вона мала її закінчитися. Так, амірапти дуже мало якось дають експіріенса. Мені здається. Та не потрібна вона мені, ти що? Я знову тупик. Маленька кімната. Так, ідея, давайте використаємо максимальний еліксир. Мало експірінса. Нам з яєдок знадобляться тільки ці. Так мало. Хапечки, ви прокулюєтеся? А чесно кажучи, одна з найкращих сторон в покемонах це завжди була музика. Творці покемонів завжди дуже хороший музик для своїх ігор і для аніме підбирають. Тут ми бачимо така ж сама тема, тільки повільніше. Як така, можна сказати, навіть зимова. Я б сказав. Блін, а я ненавиджу цю пастку, яка саме стосується вибуху. Тому що, тобто, ти маєш. Ну, отримаєш десь третину урону, і ще враховуючи те, що з нами прийшов клієнт, у якого, ну, з одного боку, у нього 74 хп, це прийняло немало. З іншого боку. Так, ну ми вже скоро на місці будемо.
Тож. Про голод можна не хвилюватися. Ну, у будь-якому випадку у нас є яблуко. Якщо прям так захочеться жрати. Добре, ну добре, з'їмо яблуко, господи. Капець. Якби, ну, у нас є, в принципі, часовий реф. О. Блін, ти дебіл. Блін, нахера. От ще аналогія, коли виходить вперед той, кого ти маєш по сюжету захищати. І відповідно він отримує урон. О. Так, вбили ми Мілтонка, коровушку. Блін, тут, мать вашу, тупик. Що ж ти будеш робити? Нафіга ти це зробив? Така я не боюся. Капець, Стантлера якось мало. Очок здоров'я, як на мене. Да, в такому огромному місці знаходяться сходи. Як називається. Так. Ще два поверхи. Ну, цей і наступний. Я подивився, а на Бульбападі їх 18. Без зупинок, але, як бачите, нічого страшного. Головне на Монстер Хауса не натрапляти. Так, ні. У нас вже є Марип. Ну, як назло, наш клієнт теж наступив на цю пастку. І чомусь він повільніший, хоча з Діаною вони разом. Що. Що це щойно було? У мене ідея. Блін, я не знаю, це, мабуть, якийсь глюк був чи що. Я не вбив його, я його просто телепортував. Брати, на 47-му рівні я тебе вітаю. Як, до речі, у Діани так вийшло, що в неї менше ХП, ніж у Чікоріти. А, похер. Нам ще один поверх і все. Thank you.
Ага. Все, повертаємося. Клас. Та нема за що. Хоче до нас самостар. 19, як бачите, це хлопчик. Якщо кому цікаво. Ура. 600 очок. Якийсь дощ, хрен знає. І так, у нас дуже погана погода, і походу будуть нові персонажі, спойлер будуть. Схоже, що шторм насувається. Давненько не було шторму. Останнім часом погода дуже занадто тиха, спокійна. Зате шторм надихає, знаєш, наша велика подорож, коли ми зупинили знищення часу. Це відчувається, наче було давно. Чувак, у вас в команді бог часу або богиня. І теж так думаю. Майбутнє з Крісом, битва з дьяволом в часовій вежі. Я думаю, і воно все здається, як наче трапилося дуже давно. Зараз, коли все повернулося до норми і мир наступив мир. Нагадує мені тоді, як воно перевернулося, завдяки тому, що ми тоді. Може, ми зможемо знову лічнувати в освіченому джерелі? Всі можуть, але не ми. Нам сказали, що ми не можемо лічнувати, тому що якісь проблеми з простором. О, це буде весело, я вас попереджаю. Нам сказали, що ми поки не можемо лічнувати через викривлення простору і через. Але що таке викривлення простору? Час повернувся до норми, але можливо ще якісь є складнощі. Боже мій, це блискавка! Схоже, що шторм досувається, нам треба спати. На добраніч. Одар крайчик. О, як прекрасно! Ті, хто дивилися 10-й фільм про Даркрая, також уважно читали Покедекс, ви, мабуть, знаєте, що Даркрай насправді не такий поганий хлопець, що він використовує етнічні кошмари лише, щоб себе берегти від небезпеки. Але тут він як темний покемон, тому що всі темні покемони, якщо це, звісно, вже не Амбреон, не Гренінджа і не Епсол злі. Він тут сволочь. Це викривлення лісу, викривлення самого простору в лісі. Пишу двоєчі. Ах, це до речі, йому потім жопу проспилили. Я потім стану самого, щоб я не зміг зруйнувати час. Але тепер все по-іншому. Ну, коротше кажучи, Даркрайн не прям такий сильний порівняно з іншими легендарками, але тут він конкретно хитрожопа тварь. Хтось іде? А, це Криселя. Криселю ви будете не пев. Криселю багато хто хейтить, тому що начебто в фінальному підземеллі вона, типу, начебто постійно дохла і треба було її постійно воскресати. Під час мого першого проходження вона здохла тільки під час битви з босфайту, і те тому, що там було дофіга покемонів. Час рана на шкідниця. Вона не має мене знайти ніколи. От вона така сімпополя з лисячому мордочку. Така типу. І він знову втік. От мені здається, що Криселя тут типу така поліцайка. Я до нього так була близька, але він постійно втікає. Буде складно. Якщо навіть неможливо спіймати його. Ні, я не можу здатися. Він має бути спійманий для того, щоб рятувати цей простір до того, як світ зникне. Я маю зробити все, що від мене залежить. Я маю зупинити Даркрая. Серйозний тіпок. Схоже, що шторм пройшов. Погода очистила. Яскраво, давай далі досліджувати, давай. Так.
Так, йдемо далі. Тут у нас ця хірова, блін, хочеться просто прибити цих сраних кацапів за те, що вони творять. Заїдовбали, чесно, їх ненавиджу. Донатьте на ЗСУ. Так. Не будемо брати складніше. Типу це. Давайте цю задачу візьмемо. Так. Бо я теж, чесно кажучи, чув ці сранні вибухи. Ну, один чув. Але все одно продовжимо грати. Так. Блін. Ну да. Блін, як ці сранні кацапи задовбали, чесно. Так. Так. Так, далі у нас. Так, проходимо мимо, тому що... Взагалі дуже дивна ідея, що з нами йде голова поліції. Голова поліції ГУ ДПС ГУ Нацполіція, Головне управління Нацполіції містечка Скарбів. Так, сенс магнезону давати гамі немає, тому що магнезон з нами тимчасово. Да, у нього типу така місія, магнезон тут типу поліцейський, голова поліції місцевої. І він займається але він займається саме поїмкою злочинців. Цікаво їхній, ну, як юрист, було б цікаво побачити їхнє законодавство, хоча вони не як держава тут, а більше як ну, взагалі тут якби з одного боку зрозуміло. Ну, поліція це якби зрозуміло, це правопорядок завжди. Вам не здається, що у прилапа занадто багато ХП? Як для середньої стадії між піплапом та емполіоном? Ну а Зумаріл це якби жіноч, а це якби фінальна версія Маріла. Якби такий зайчик. Азурел це як його типу дитинча. Оце якраз бісить, коли попереду ставлять того, хто з ким подорожуємо, хто, звісно ж, слабший за нас.
Тобто нам ще захищати його можу робити. Так, у нас є воскресальні семена, але я не хочу їх витрачати на магнезону. Магнезона, як бачимо, навіть менше ХП, ніж у Омастара. Він лише 15 гривень. Чувак, як ти став головою поліції? Скажи мені, будь ласка. Дав хабар? Капець, навіть у покемонів хабар є. Я в шоці. Наче магічний світ, але. Блін, вже другий тупік на одному і тому ж самому рівні. Да, я розумію, що і третій тупік. Жесть. Да, і так, як все ж таки. Так, давайте застосуємо рар часу. Ще фейковий Макс Еліксир, жесть. Нахера він тобі. Напевно, не бійся чим. Хаксові обійку. Так, хто тут у нас далі? Так, використовуємо рев часу. Швидко ми справилися, до речі. Да, ми телепортовуємося. Так, ми закінчили місію і тепер ми отримали ультраранк. У мене до сотої місії надійшло. Для кого чому ці штуки, які впливають на статус, вони такі дорогі? Це сон. А тут хтось є. Криська. Я Криселі. Здрасте, Криселя. От Криселя. Твоє існування знищує світ. Спойлер, це не справжня Криселія. Світ знищує сон, але я. Тому що ти в цьому світі. Тому що ти існуєш. Якщо ти існуватимеш і надалі, світ буде знищений. Це все фейк. А? Що це було? То не справжня криселя була. Крис спить. Схоже, це був сон. Дивний сон. Ну, я нічого там не можу пробити, навіть не світає. Думаю, посплю ще. Спойлер, це не справжня криселя. А, яка сьогодні хороша погода. Давай постараємося на совісті. Так. Що далі у нас?
Так, походу нам знову за місіями треба сходити. Давайте сюди. Він може навпаки спуститися назад. Так, у нас 9-й поверх. Ну, точніше рівень. Так, додамо Криса назад в команду. Як мене це бісить правило? Що треба брати обов'язково якогось покемона з собою окремого. Треба брати лавровітера якогось хіра. Добре, давайте цю. Візьмемо. Ні, давайте оцю. Ніт. Я не хочу це захисти. Добре, давайте ми візьмемо на три зірочки з цього за люмізом. Дивне завдання, чесно кажу. Ну, ми розійшов. Типу, у нас буде... дитяча злочинність, що ли? Чи що у нас буде за фільм? Мілочно неприємно. Це тому, що він частково кам'яний, тому б'ю. А тут прикол у тому, що деякі предмети просто схожі за назвою, і тому вони фейкові твої. Вас тільки троє, а чи вас більше? Ложки. Все. Місію виконано. Так, спіймали ми його. 400 очок аж. А далі буде весело з оці місії. А, знову сплю? А, це...
Це знову Криселя. Криселя, розповісти мені, будь ласка, більше про те, що ти сказала. Чому моє існування зруйнує цей світ? Що ти мала на увазі? А ти людина, яка прийшла з майбутнього. Ти не з цього світу. От що породжує викривлення простору. А тут буде прокуненство викривлення простору, тут якраз мій улюблений мавські ігри. Викривлення самого простору. І якщо воно буде розповсюджуватися, цей світ зникне, буде знищений. Викривлення простору, ти той, хто не має існувати в цьому світі, ти не маєш тут бути. Все це неправда. Ей, давай, прокидайся. Прокидайся, вже ранок. Як мило вони горучками. О, подивись на це. Знову хороша погода. Мені сказали, що якось пов'язане з викривленням простору. Що таке? Ти що, знову дрімаєш? Я тут на тебе не схожу. Давай. Так, зберігаємося. Ой, подивіться, тут радий, що вас зустрів. Що таке, Бідов? Чому ти так сильно поспішаєш? У нас проблема. Малюка Зоріл у небезпеці. Що? Зоріл у небезпеці? Поспішимо. А Зоріл, що? За нормальним порядку. Ну, зараз нам з його життя нічого не загрожує. Що трапилося з ним? Він все спить і спить. Не прокидається. Що він не прокидається? Так. Я намагався його розбудити, але він досі спить. Я дуже сильно хвилювався, тому я приніс його в гільдію. Схоже, що він страждає. Він весь цей час був у такому стані. Схоже, що він страждає. Може, в нього кошмар? Може бути. Чата, ти не знаєш, як його розбудити? На жаль, ні. Якщо подивитися на нічний кошмар, тобі ніколи не чув, щоб покемони були замкнені в нічних кошмарах. Так як він спить, ми не можемо, на жаль, його. А тими, що лікують сонливість, як тоді позбути нічного кошмару? Все таке відомо, так як ми не можемо прогнати кошмар, ми маємо якось дізнатися, що це за кошмар. Можливо, це не допоможе? А, ти маєш рацію. Ми маємо зазирнутися. Але коли ми зробимо? Пробачте мене, ну, є можливість. Що? Агов, ти знаєш, що ми знайдемо друзі. Це друзі зможе зробити. Друзі? Я пам'ятаю це ім'я. Зачекайте. А я теж ми билися з друзі. Так, це був він. Друзі ж злочинець. Його перший, на якого ми спіймали. Але чому? Ну, це просто чутки. Але друзі хороші. Але друзі, є неймовірна здібність проникати у сни інших. Правда, він може проникати в сни? Це просто чутки. Я не можу попереджатися, що це правда. Але хоча я принаймні ймовірно зрозумів. Значить, нам треба запитати друзі. Я сподіваюся, що він зможе проникнути у кошмара зору. Ей, Макнамайт. Що стало з друзі, коли ти його арештував? Друзі? Ну, друзі, визнав себе, розкаявся, і він пообіцяв, що ніколи не буде порушувати знову закон. Тож ми його відпустили. А це нормально? Виглядає як підкуп. Корфіш. Немає часу сперечатися. Так де він? Він
Пішов очищати він пішов попитувати свої гріхи. Він сказав, що він піде на гору Тревейль. Гора Тревейль – це ірська місцевість. Отак от друзі. Ну що, давай підемо туди. Зачекай на нас, Мерил. Так, походу нам треба на гору Тревейль. Так, от у нас місії. Ну такі вони, ну крім місії в нульовому, а не нульовому закритому. Ну що ж, збережемося при цьому. Так, от у нас ця гора, на цьому зовсім дякую, гарного дня.